меседж також українському народу. Перше – це єдність. Єдність без вилучень, щоб підтримати Україну. І ніхто нам не засмутить в нашому рішенні. І другий меседж – це майбутнє України всередині Євросоюзу. Тратимо жодного дня у роботі щодо зближення України і Європейського Союзу. Я в цьому дуже, дуже зацікавлений. І ми, вважаю, дуже швидкі. Навіть може здатися, що найшвидкі. Але, тим не менш, ми дійсно цього хочемо. Ми думаємо про це і мріємо. Мушу сказати, що вражає той прогрес, якого вже досягла Україна у тих 7 кроках, 7 етапах, відколи вже набула статусу кандидата. Я справді вражена надзвичайним об'ємом як знань, так і амбіцій, які ви продемонстрували і демонструєте щодня.